Учасниками другого засідання першої сесії Уманської міської ради сьомого скликання стали усі 36 депутатів, члени виконкому, посадові особи органів місцевого самоврядування, засоби масової інформації та громада. На порядок денний було винесено 6 питань – про регламент Уманської міської ради, про утворення постійних комісій, про положення про постійні комісії, про обрання постійних комісій, про положення про помічника консультанта депутата та обрання секретаря Уманської міської ради. Пропозиція, шосте питання, перенести першим секретаря, спочатку обрати секретаря міської ради, потім уже регламент, створення постійних комісій, положення про постійні комісії і утворення постійних комісій і помічника. Однак пропозицію не підтримали і більшість депутатів проголосували за запропонований раніше порядок денний. Тож першим питанням на розгляд депутатів був винесений опрацьований робочою групою проект регламенту Уманської міської ради. В ході підготовки регламенту були враховані зауваження та пропозиції членів робочої групи, а також юридичного відділу виконавчого комітету міської ради. Це нормативно-правовий акт органу місцевого самоврядування, підготовлений згідно положень Конституції, законів України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, так та інших законів. Він визначає правові засади роботи міської ради, її органів та посадових осіб, формування, організації діяльності постійних та тимчасових комісій міської ради, депутатських груп, фракцій, більшості, встановлює порядок підготовки проведення сесій, забезпечення відкритості і гласності засідань ради та інші організаційні, матеріально-технічні та правові питання. Регламент Уманської міської ради сьомого скликання має 9 розділів. Розділ перший – загальні положення. Розділ другий – організація роботи міської ради. Розділ третій – депутатські групи. Розділ четвертий – депутатські фракції. Розділ п'ятий – депутатська більшість. Розділ шостий – посадові особи міської ради. Розділ сьомий – виконавчий комітет міської ради. Розділ дев'ятий – забезпечення діяльності ради та розділ 9 – заключні положення. Проект регламенту затверджено більшістю депутатів. В проєкті рішення про утворення постійних комісій було запропоновано 7 депутатських комісій. Перша комісія – комісія з питань депутатської діяльності, інформаційної політики, захисту прав громадян, законності та правопорядку. Друга комісія – комісія з питань планування, бюджету і фінансів. Третя – комісія з питань розвитку виробництва, підприємництва, інвестиційної та зовнішньоекономічної політики. Четверта – комісія з питань управління комунальною власністю. П'ята – комісія з питань архітектури, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Шоста – комісія з питань освіти, науки, культури, у справах сім'ї, молоді та спорту. Сьома комісія – з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Затвердивши перелік комісій, депутати ознайомились із проектом положення про постійні комісії Уманської міської ради, який опрацювала робоча група. Утворення комісії передбачено Законом України про місцеве самоврядування. В положенні передбачено 3 розділи. Перший – загальні положення. В ньому регламентується порядок формування, повноваження, функціональна спрямованість, порядок організації роботи постійних комісій. Вони є загальними для всіх комісій і опираються на норми чинного законодавства. Другий розділ проекту положення про постійні комісії визначає загальні повноваження та функціональну спрямованість комісії. До загальних повноважень віднесені питання попереднього розгляду стратегічних перспективних програм, програм економічного та соціального розвитку міста, місцевого бюджету, звітів про їх виконання, підготовка проєктів рішень ради та висновків з того чи іншого питання, в тому числі з кадрів, запропонованих для обрання, затвердження, призначення або погодження міською радою. Постійні комісії приймають рішення, які носять характер рекомендацій, крім внутрішньої структури. Третій розділ – організація роботи постійних комісій складається з 7 частин і потребує, на наш погляд, детальної інформації, а саме – організація роботи постійної комісії ради покладається на голову комісії. Голова комісії скликає і веде засідання комісії, дає доручення членам комісії, представляє комісію у відносинах з іншими органами, об'єднаннями громадян, підприємствами, установами, організаціями, а також громадянами,
та організовує роботу по реалізації висновків і рекомендацій тієї чи іншої комісії. У разі відсутності голови комісії або неможливості ним виконувати свої повноваження з інших причин, його функцію здійснює заступник комісії або секретар. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності, але не рідше раз у квартал та згідно з планами роботи, і є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. Якщо при голосуванні кількість голосів, поданих за та проти, буде рівною, право вирішального голосу надається голові комісії. Наступне питання порядку денного, яке розглянули депутати Уманської міської ради, також стосувалось постійних комісій. На розгляд було винесено їх склад. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, інформаційної політики, захисту прав громадян, законності та правопорядку в складі депутатів. Плітньова Ірина Григорівна, голова комісії. Яремчук Сергій Петрович, Шиманський Олег Олегович, Моргачов Владислав Павлович, Нетяга Володимир Іванович, члени комісії. Постійна комісія з питань планування, бюджету і фінансів у складу депутатів. Зайченко Олег Володимирович, голова комісії, Штангей Олександр Миколайович, Муратова Наталія Анатоліївна, Зікеєва Ірина Леонідівна, Доржинська Людмила Анатоліївна, члени комісії. Постійна комісія з питань розвитку виробництва, підприємництва, інвестиційної та зовнішньоекономічної політики в складі депутатів. Кисляк Сергій Григорович, голова комісії, Алєксєєв Сергій Юрійович, Кулінєєв Ярослав Григорович, Слон Ігор Іванович, Колесник Олександр Михайлович, члени комісії. Постійна комісія з питань управління комунальною власністю. Панчук Володимир Володимирович, голова комісії. Слонський Володимир Олексійович, Тарасюк Михайло Миколайович, Паламарчук Олександр Миколайович, Лозінський Сергій Валентинович, члени комісії. Постійна комісія з питань архітектури, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Семененко Сергій Іванович, голова комісії, Яценко Анатолій Анатолійович, Волошенко Олександр Олександрович, Свідерський Олександр Сергійович, Овчинникова Тетяна Володимирівна, члени комісії. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, у справах сім'ї, молоді та спорту в складі депутатів. Дробілко Юрій Володимирович, голова комісії, Степанський В'ячеслав Володимирович, Поліщук Валентин Васильович, Сажієнко Олександр Петрович, Юрченко Тарас Сергійович, члени комісії. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. В складі депутатів. Омельничук Ірина Михайлівна, голова комісії, Пальчак Юрій Євгенович, Мазур Галина Миколаївна, Лисак Володимир Афанасійович, Утюська Ірина Володимирівна. Ще одним голосуванням депутати затвердили положення про помічника-консультанта депутата Уманської міської ради сьомого скликання. І останнє питання порядку денного даного засідання сесії – обрання секретаря міської ради. Відповідно до частини першої статті 50, частини третьої статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частині 1 статті 20 Регламенту Уманської міської ради 7-го скликання, секретар ради обирається таємним голосуванням на строк повноваження Уманської міської ради 7-го скликання, користуючись наданими згідно з пункту 4 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваженнями міського голови вношу на розгляд пропозицію щодо кандидатури на посаду секретаря Уманської міської ради Кирилюк Людмилу Миколаївну. Таким чином, на розгляд ради для обрання секретаря Уманської міської ради 7-го скликання внесена кандидатура депутата Кирилюк Людмили Миколаївни. Нам необхідно прийняти рішення щодо даного питання. Я зачитую проект рішення. Про внесення кандидатури в список для таємного голосування з виборів секретаря Уманської міської ради 7-го скликання відповідно до частини 1 статті 50, частини 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Міська рада вирішила внести в списки для таємного голосування з виборів секретаря Уманської міської ради 7-го скликання кандидатуру депутата Уманської міської ради Кирилюк Людмили Миколаївни.
За дану пропозицію проголосувала більшість депутатів. Для проведення таємного голосування з виборів секретаря міської ради було обрано лічильну комісію у складі 5 депутатів. Результати таємного голосування оголосив голова лічильної комісії, депутат міськради Олександр Штангей. Бюлетені для таємного голосування по виборах секретаря Уманської міської ради 7-го скликання була внесена кандидатура Кирилюк Людмила Миколаївна. Загальна кількість депутатів міської ради – 36 плюс міський голова. Кількість депутатів, які одержали виборчі бюлетені – 34 плюс міський голова. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 34 плюс міський голова. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – немає. Кількість невикористаних бюлетенів – 2. Кількість голосів, поданих «за» Кирилюк Людмилу Миколаївну – 30. Кількість голосів, поданих проти кандидата – 5. Вважати обраним секретаря Уманської міської ради 7-го скликання, який набрав більше половини голосів депутатів Уманської міської ради 7-го скликання від загального складу – Кирилюк Людмила Миколаївна. Депутати затвердили підсумки таємного голосування з обрання секретаря Уманської міської ради та привітали Людмилу Кирилюк. Я вам дуже дякую за довіру, яку ви сьогодні мені висловили. І я хочу сказати, що сьогодні наша робота в цій залі має йти тільки на користь і на позитив для громади і для розвитку нашого міста. Такі невеличкі міста, як наше, це є фундамент для розвитку всієї держави. І от як ми з вами збудуємо і зміцнимо гарно цей фундамент, отак і буде розвиватись наша держава. Давайте починайте з себе. Давайте будемо розвивати, покращувати наше місто, щоб дійсно Уманська міська рада 7-го скликання стала взірцем і дійсно зробила дуже багато корисних справ. Дякую вам. На завершення другого засідання першої сесії Уманської міської ради 7-го скликання було озвучено рішення про звільнення у порядку переведення Кирилюк Людмили Миколаївни з посади заступника міського голови на посаду секретаря міської ради.